телефонній розмові миколаївську зоозахисницю та голову громадської організації «Шарон» Лідію Шуст ми запитали, в яких умовах утримувала трьох собак. У відповідь почули. Всі СМІ, телевізіння, зробили з Голобродського маньяка, живодера і вбити, зробили звізду. Усі ЗМІ з Голобродського маніяка, живодера і вбивці зробили зірку. Тварини, яких вилучили, були жорстоко скалічені людьми. В одного собаки прострілена щелепа, в одного собаки два переломи. Йому робили операцію. Без повідомлення забрали. Таким чином на мене та на тварин вже вдруге чинять натиск. В Україні ЗМІ стали просто рукою, яка робить зло. Чому? Та тому, що ви весь час пропагуєте жорстокість і зло, замість того, щоб підказувати, що повинно бути і як повинно бути. 16 серпня до комунального підприємства «Центр захисту тварин» надійшла вимога від Лідії Шуст. 14 серпня 2019 року вами було скоєно розбійний напад, у результаті якого у незаконний спосіб вилучено три тварини – собаки, якими опікувалась громадська організація «Шарон». Дані тварини раніше зазнали фізичних ушкоджень, заподіяних людиною, були прихищені і вилікувані членами нашої організації. Вилучення тварин відбулось у жорстокий спосіб із застосуванням недозволених методів і препаратів на очах у присутніх мешканців, в тому числі дітей. Нагадаємо, 14 серпня з приміщення, яке займала Лідія Шуст по вулиці Леваневці, 25/21, вилучили трьох тварин. Власниці притулку на місці не було. Про стан умов, в яких знаходились собаки, говорить директор комунального підприємства «Центр захисту тварин» Олександр Голобродський. Ми приїхали, працівники місцевого ЖЕКу вскрили фіртку, ми зайшли на територію, там виявили трьох собак. Ці три собаки були забрані на КП. Стан їх був жахливий, умови тримання жахливі, собаки напівголодні, вода би якась була в мисці, але не свіжа, кругом бруд, фекалії. Ми подаємо заяву в поліцію на жорстоке поводження з тваринами, тому що то, що ми побачили, це в чистому вигляді, це жорстоке поводження. Тобто це залишення собак без нагляду, це не надання їм медичної допомоги. Це, скажімо так, не по-людськи, то, що ми побачили. Станом на 15-ту годину заяви в поліції немає. Катерина Балєєва, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.